Олександру Устінову, народну депутатку, фракція «Голос», і вона ж член комітету з питань правоохоронної діяльності. Пані Устінова, ви щойно цікавилися якраз, чому правоохоронцям піднімають в такий непропорційний спосіб зарплати в майбутньому бюджеті. Це одна з причин, чому ваша фракція «Голос» критикує проект бюджету. Мовляв, підняли непомірно на правоохоронні органи. Але я хочу уточнити два моменти. Перше, ви справді вважаєте, що криміногенна ситуація в Україні настільки хороша, що можна вже не піднімати зарплату правоохоронним органам? І друге, щойно пан міністр сказав, це рішення народних депутатів, це вимоги законодавчих актів, і зробити інакше вони просто не могли, треба змінювати закон. Ви знаєте, коли ми говоримо про те, що не потрібно піднімати зараз видатки на правоохоронні органи, ми говоримо про те, що не потрібно в Україні будувати поліцейську державу. Ми вже бачимо, що відбувається зараз в сусідній Білорусі. І те, як зараз себе влада веде, все більше здається, ну, знаєте, це справляє враження того, що вони бояться бунту. Чи потрібно платити правоохоронцям достойні зарплати? Так. Але нам не потрібна така кількість правоохоронців. Проблема в тому, що якщо ми подивимося зараз, наприклад, на Службу безпеки України, її потрібно скорочувати вдвоє і закривати ті фактично корупційні департаменти, які борються з корупцією або борються з бізнесом і влаштовують маски-шоу. Замість того, щоб їх скоротити і за рахунок цього підняти зарплату розвідникам, контррозвідникам, підняти зарплату тим, хто зараз на Сході в АТО воює, що ми бачимо? Всіх цих людей зберігають на роботі, мало того, роздувають далі Штати, як ми це бачимо, і по Міністерству внутрішніх справ, і по ДБР, і по Генеральній прокуратурі. І ми бачимо, що країна зараз готується фактично до того, вірніше, не країна, а влада готується до бунту. Чому? Тому що те, що зараз відбувається в країні, ненормально. Ми бачимо, що в нас зараз фактично створюється корупційно-російська коаліція в парламенті. Коли ми бачимо, що в нас проти того, щоб зберегти незалежність антикорупційних органів, голосують хто? Люди Коломойського, ОПЗЖ і частина «Слуг». Це люди, які хочуть, щоб звідси пішли всі міжнародні партнери. Вони хочуть, щоб сюди прийшла Росія і добила країну зсередини. Тому що розвалюючи зсередини корупцію, вони дають фактично можливість далі сюди прийти російським силам. Ви знаєте, я от хочу навести яскравий приклад того, як зараз, наприклад, вибудовується все в регіонах. От я, наприклад, з Вінниці. От я вам можу сказати, як там зараз будується вертикаль. І хто приходить до влади, хто потім буде розпоряджатися цими бюджетами і фактично їх дерибанити. От в нас зараз губернатор або керівник ОДА, якщо правильно говорити, це людина, проти якої було величезна кількість антикорупційних розслідувань за часів Порошенка. Вона в часи Порошенка очолювала Державне управління справами. І чим вона стала дуже відома? Тому що, маючи величезний будинок, маючи купу бізнесу, ця людина сама собі виписала квартиру на 190 квадратів в центрі Києва, а це майже півмільйона доларів, не гривень, а доларів. І сама ж її приватизувала. І коли Порошенко цю людину звільнив, зараз ця людина в нас очолює Вінницьку область. Тому що він, знаєте хто? Він чоловік депутата від «Слуги народу». Хто в нас зараз головний прокурор області? Це людина, яка теж, до речі, приватизувала квартиру більше, ніж на 100 квадратів, маючи величезний маєток під Києвом і маючи купу антикорупційних розслідувань. Мало того, ця людина навіть не здала тести, коли йшла перекваліфікація прокурорів, переатестація. Але зараз вона спокійно очолює область. Хто в нас головний зараз поліцейський? Це людина, яка захищала сєпарів в Одесі, коли в нас відбувалися події в травні місяці 2014 року. Ця людина була призначена зараз керівником. І зараз, призначаючи таких людей і підвищуючи зараз їм зарплати, що ми бачимо? Фактично зараз влада бетонує всю цю корупційну складову, збільшує на неї податки, і таким чином ми будуємо, а, поліцейську державу, б, державу, де буде процвітати корупція, тому що люди, які крали при Порошенку, точно так само будуть красти і при Зеленському. Дякую. Вичерпна відповідь. Чи є запитання? Дякую, пані Устінова. Тоді я запрошую Анастасію Радіну, народну депутатку, фракція «Слуга народу». Пані Анастасія, голова комітету.